Що дивитись на карантині? Відтепер свої улюблені проекти і серіали, що виходять на телеканалах медіахолдингу Starlight Media. Глядачі зможуть дивитись за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. Вже в ефірі новий телеканал ICTV Ukraine. Це міжнародний телеканал, що мовитиме на базі ICTV, створили на прохання президента Зеленського. Адже через кодування чимало українців втратили доступ до українських телеканалів. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Це «Вікна» із головними новинами цього непростого дня. У прямому ефірі улюблені новини українською. Глядачі тепер зможуть дивитися за кордоном, на тимчасово окупованих територіях і в анексованому Криму. Від учора мовить новий міжнародний телеканал ICTV Ukraine. На телеканалі є люди, які переїхали з Криму, але їхні родичі живуть в Криму. І, ну, скажімо так, їм не дуже подобається, м'яко кажучи, російське телебачення, і вони запитували, чи можна було би купити ці пристрої чудові, які дозволять нам, як і раніше, дивитися українське телебачення на супутнику. Це ж так природно бути українцем і дивитися українське телебачення. Створенню ICTV Ukraine передували звернення президента до представників медіа. Після кодування телеканалів почали надходити листи від українців, які живуть за кордоном та на окупованих територіях і хочуть дивитися українське телебачення. Найбільші медіагрупи зголосилися створити 4 міжнародні версії своїх телеканалів. І ще й для того, аби підтримати глядачів, які не мають змоги під'єднати платне ТБ. Кожна з 4 медіагруп вже запустила чи запускає в процесі запуску телеканалу, який буде не закодований і він буде, не мовити, на територіях інших держав також. Ну і на непідконтрольній території, і в Криму. І, однак це спеціалізовані версії, на яких буде чи власний продукт телеканалу, який він сам виробляє і сам розпоряджається цим контентом, і плюс той контент, на яких у них все ж таки є права на мовлення на території інших держав. Глядачі ICTV Ukraine зможуть побачити найрейтинговіші та найпопулярніші серіали власного виробництва медіахолдингу. Навіть прем'єри нових сезонів і нових проєктів на міжнародному каналі покажуть одночасно із закодованими каналами Starlight Media. Звичайно, що на цьому телеканалі будуть наші дуже хороші серіали, «Кайдаші» і «Участковий з ДВРЗ». Це, до речі, перший взагалі україномовний детектив, знятий за багато-багато років в Україні. Усе ж канал відрізнятиметься від нині закодованих. Передусім, це пов'язано із правом власності на фільми та деякі проєкти. Вони лишаються тільки для глядачів на території України. Сітка нового міжнародного каналу не буде дублювати сітки закодованих каналів, але при цьому буде використовувати контент власного виробництва, який представлений на каналах СТБ, ICTV і новий канал. Аби дивитися ICTV Ukraine, достатньо просто увімкнути телевізор. З технічної точки зору супутника ви можете приймати будь-які телеканали, які мовлять у відкритому доступі. Ці телеканали будуть доступні, вони будуть працювати на місці телеканалів, які до цього працювали. Анастасія Ячкалова, Майя Підгородецька, програма «Вікна» СТБ.